Першого заступника міського голови Енергодари Івана Самойдюка повернули з російського полону. Там він пробув 333 дні. Про це Суспільному повідомив заступник міського голови Енергодара Сергій Холод. Чоловік потрапив у полон торік 19 березня. Його затримали окупанти на блокпосту біля Благовіщенки, зазначено у телеграм-каналі Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. З самого початку, коли вони тільки зайшли в місто, Іван Гнатович відповідальний був за досить значний обсяг роботи, і вони інформацію зібрали по місту, я думаю, що вони знали, хто за що відповідає. І він не дивився, розмови були досить неприємні там, коли вони зайшли, тому інколи на повишених тонах. В п'ятницю вони приїхали з Запоріжжя, вони привезли гуманітарну допомогу. Гуманітарну допомогу розгрузили в п'ятницю ввечері, а в суботу вранці його затримали і він зник. З їхньої сторони було сказано, що ми не знаємо, де він дівся, ми нікого не затримували. Після затримання Івана Самойдюка жителі Енергодара вийшли на мітинг під стіни міської ради, згадує Сергій Холод. Було багато людей під українськими прапорами, зверталися до світової спільноти. Ну, це був перший випадок, коли людину затримали в нашому місці. Дружина, діти, онуки, вони встигли, слава Богу, виїхати на підконтрольну територію. Тож він залишився уже, коли відбулось захоплення, то він залишився один. Івана Самойдюка повернули вчора, 16 лютого, разом із сотнею військових. Ми можемо ходити, можемо спілкуватись. Ще мізки щось працює, тому можна сказати, нормально. Через 3-4 дні будемо повністю в строю.